Вітаємо, це «Звіти наживо». Сьомий випуск. Команда «Суспільного мовлення» разом із рухом «Чесно» продовжує всеукраїнський медіапроект. І нині студія «Поділля-центр» стає майданчиком для діалогу між громадою та начальником управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борисом Ткачем. Вітаю вас. І я вас. А поруч із нами у студії експерти, член Комітету медичного, фармацевтичного права та біоетики при Національній асоціації адвокатів України Оксана Вітязь та координатор громадської організації «Центр ЮА» та руху «Чесно» Олег Черненко. Добрий вечір. Добрий вечір. А зараз коротка довідка про нашого спікера. Борис Ткач – начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Народився у 1969 році у Хмельницькому. До служби у Збройних силах працював у травмпункті. Після строкової служби вступив до Національного медичного університету імені Богомольця. З 1996 року по 1998 був інтерном Хмельницької клінічної лікарні. Лікарем-ендоскопістом, ургентним нейрохірургом Хмельницької обласної клінічної лікарні працював з 1990 і до 2016. Депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я, праці та соцзахисту. З 2016 очолює управління охорони здоров'я. Перед тим, як перейти до розмови, зауважу, ми паралельно транслюємось на українському радіо «Поділля-центр», а також в мережі Facebook. До речі, там ви можете продовжити ставити свої питання під прямою трансляцією в коментарях. За умовами проєкту ми маємо чіткий регламент і таймінг. Через 20 хвилин запросимо долучитися вас до нашої розмови телефоном. Пане Борисе, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання, і звуковий сигнал буде повідомляти, коли час цієї відповіді буде добігати кінця. А просто зараз маєте 5 хвилин на озвучення звіту про реалізацію медичної реформи у Хмельницькому. Прошу. Ну, про те, що реформу в охороні здоров'я робити потрібно, про це говориться вже давно. Але наразі всі попередні очільники Міністерства охорони здоров'я розробляли концепції, стратегії цього реформування, і тільки Міністерство охорони здоров'я в теперішньому складі почало робити якісь реальні кроки. Наскільки вони правильні, це покаже час, ну, але зміни вже проведені. Звісно, зміни стосувалися в першу чергу первинної ланки медичної допомоги, тобто медиків першого контакту, дільничих терапевтів, дільничих педіатрів, сімейних лікарів. Ну і в місті Хмельницькому в 2016 році під закінчення року було прийнято рішення сесії міської ради про створення 2 центрів первинної медико-санітарної допомоги. З 4 січня 2017 року ці центри приступили до роботи. Під кінець 2017 року вже на вимогу нових законів України про автономізацію було запущено перетворення цих центрів в комунальні неприбуткові підприємства. І відповідно до підписання декларацій наші центри підійшли вже як комунальні підприємства. Що це дало? Це дало нам можливість перевести їхню фінансову діяльність з рамок бюджетного кодексу в рамок господарського кодексу і право центрам повністю розпоряджатися тими коштами, які надходять на їхні рахунки. Одними з перших ми виконали всі вимоги, які вимагала новостворена Національна служба здоров'я України, і підписали договір, підписали контракт з Національною службою здоров'я. Відповідно, з липня місяця фінансування наших центрів первинної медико-санітарної допомоги пішло по-новому. Основні такі віхи чи основні завдання цієї реформи первинної ланки, по-перше, це наближення медичної допомоги до населення. В місті, можливо, це не так відчутно, хоча якісь такі віддалені райони це відчули. Створено нові амбулаторії, це в Ружичній, Дальні Гречани. В Книжківцях вона була, але ми її більш оснастили. Лєзнєво, Озерна. По-Зарічанській дуже часто люди просили про те, щоб амбулаторії функціонували, тому що і транспортне сполучення, і таке географічне розміщення, що добиратися їм до другої поліклініки було важко. Тобто наближення медичної допомоги до населення – раз.
гарантований обсяг надання медичної допомоги, первинної медичної допомоги, те, яке гарантовано державою, два. При цьому обов'язково забезпечення чи оснащення амбулаторій повністю відповідно до табелю оснащення. Комп'ютеризація заходів, кожне робоче місце нашої первинної медичної ланки оснащено комп'ютером, підключено через медичну інформаційну систему до електронної системи охорони здоров'я, що дало нам можливість і впровадити електронний запис. Ну, про ефективність електронного запису, я думаю, ми ще поговоримо, вона не настільки нас виправдана в місті, але я сподіваюся, що з часом все-таки люди будуть більш відповідальніше і грамотніше підходити до цього запису, і запис буде більш ефективним. І дали можливість підписувати декларацію по підписанню. Якщо раніше це був дільничий принцип, зараз цей дільничий принцип відмінено, і людина може вибирати лікаря в залежності від своїх, ну, скажімо так, вподобань, пріоритетів, незалежно від місця реєстрації, місця проживання і місця знаходження амбулаторії. І як і на мене, то це теж правильно, тому що тривалий час складалася така ситуація, коли до одних лікарів пацієнти йдуть і намагаються потрапити, пишуть заяви про те, що дозвольте, щоб ми обслуговувалися в цих. До інших лікарів пацієнти не хочуть йти з різних причин. Я не вважаю, що це зв'язано з тим, що ці лікарі менш грамотні, просто, можливо, якесь відношення до пацієнтів інше і тому подібне. Але заробітну плату вони отримували одну і ту ж. Зараз, в залежності від підписання декларації, йде і градація по заробітній платі. Відповідно, після того, як ми почали фінансуватися з Національної служби здоров'я, перші заробітні плати по-новому вже отримали в серпні місяці, і деякі лікарі вже мають до 15-16 тисяч заробітної плати. При тому, коли в галузі в нас середня заробітна плата залишається десь на рівні 4,6-4,8 тисячі гривень. Так що отакі зміни на первинній ланці – це такий суттєвий крок вперед. Хоча й раніше такі були, тобто амбулаторії сімейної медицини створювались, ну, але не було оцієї цілої системи змін. Якраз практично ви завершили те, що хотіли сказати. Єдине, одразу уточню, якщо у відсотковому відношенні, скільки відсотків населення Хмельницького уклали вже угоди з лікарями? У відсотковому відношенні 54% мешканців міста підписали декларації своїми лікарями. Зрозуміло. І звернусь до інфографіки, наданої рухом «Чесно» про кошторисні призначення на 2017-2018 роки. Видно, що в цьому році на всі 11 закладів, підпорядкованих міському управлінню охорони здоров'я, вони зросли на 29 мільйонів і становлять 341 мільйон. Найбільші кошти виділяються на міську лікарню, дитячу лікарню і перинатальний центр. Цьогоріч додано по 13 мільйонів на згадані лікарні і 9 на перинатальний центр, по 1-2 мільйони на поліклініки, але при цьому кошторисні призначення скоротились на 500 000 для стоматологічної клініки і на 6,5 мільйонів для кожного з двох центрів первинної медико-санітарної допомоги. Як ви зауважили, з кінця минулого року їх перетворено на комунальні підприємства. От поясніть, будь ласка, таку різницю у кошторисах. Ну, щодо значного зменшення фінансування по центрах ПМСД, це дуже пояснюється легко, тому що фінансування з державного, місцевого бюджету на центри первинної медико-санітарної допомоги були розраховані на перше півріччя. З другого півріччя, після того, як підписані контракти з Національною службою здоров'я, фінансування пішло по-іншому, фінансування пішло напряму від Національної служби здоров'я, і в цю інфографіку воно не війшло. Зрозуміло. А що стосується стоматологічної клініки? Стоматологічна клініка, дещо ми ще виправляємо ситуацію. Не була прийнята з початку року програма по протезуванню для учасників АТО, хоча ми проводили за рахунок того кошторису, який був передбачений, але спеціально на програму протезування для атовців не було передбачено. Це буде виділено от зараз саме на цю сесію, і під кінець року, я думаю, цей баланс вирівняється. Зрозуміло. І, шановні експерти, прошу долучатися вас до розмови. Хто готовий перший?
Так, я готова. У мене якраз питання виникло по стоматології, продовження цієї теми. По учасниках АТО є пільги, так? А по інших категоріях населення? І по інших категоріях є пільги. Передбачається пільгове протезування для чорнобильців, учасників ліквідації на Чорнобильській АЕС, для учасників бойових дій різних війн, тобто не тільки для учасників АТО, це і афганці, і учасники локальних конфліктів, ну і учасники Другої світової війни. І є пільги для просто пенсіонерів і інвалідів різних груп захворюваності. Єдине, що якщо сесія нашої Хмельницької міської ради прийняла рішення, що для атовців протезування може бути використано з використанням дороговартісних матеріалів, крім дорогоцінних металів, але сучасні там фотополімерні пломби, металокераміка, металопластмаса, це все використовується, то для решти категорій пільгових це все-таки без використання дороговартісних матеріалів. Це одна різниця. І друга те, що для інвалідів різних там різних груп інвалідності, і для пенсіонерів черги настільки великі, що часто людям приходиться чекати в черзі по півтори, по два роки на протезування. Тоді, якщо чорнобильці і учасники АТО протезуються зразу. У мене ще одне питання стосовно обладнання. Чи буде, чи є намір надавати кошти на покращення, удосконалення того стоматологічного обладнання, оскільки, наскільки мені відомо, воно вже трошки застарівше? Ну, не зовсім так. Звісно, у нас матеріально-технічна база взагалі застарівша по закладах, і ми її поступово оновлюємо. І та сама наша міська стоматологічна поліклініка в минулому році закупила, якщо не помиляюсь, 6 нових стоматологічних установок і було оновлено. Звісно, не всі це оновлено і частина залишається старі. В цьому році на 3 жовтня у нас планується сесія міської ради, де буде уточнення бюджету. У нас передбачено закупка обладнання для проведення чи впровадження імплантології в нашій стомат-поліклініці. Через те ми думаємо, що все-таки якийсь крок буде вперед. Крім того, ми теж розглядаємо питання про перетворення нашої стомат-поліклініки в комунальне некомерційне підприємство. Але робимо це дуже зважено і вираховуємо дуже детально. Вже близько року ми над цим працюємо. Просто є досвід наших колег з інших міст, коли це перетворення в комунальне підприємство не вдавалося і навіть стоматологічні поліклініки приходилось закривати. Дякую, пане Олеже. Прошу долучайтеся. У мене питання стосовно черг. Тому що можна зареєструватись через сайт Health.me. І наскільки, до речі, використовують цей сайт лікарі, чи наскільки вони активно не використовуються, і як вирішується, узгоджується запис через сайт і безпосередньо прямий прийом, тобто як відбуваються ці процедури і чи немає великих черг? Можливість записатися до лікарів є через медичну інформаційну систему, через електронну чергу, тобто зайти в інтернет і записатись до лікаря. Ми користуємося інформаційною системою не Health.me, а Medix. Я перепрошую, а можливо, Олег, мали на увазі Health.me про запис для укладення декларації з лікарями? Чи саме все, на прийом? Все одно через Medix. Все одно через Medix. Тобто є різні позиції. Так, їх є різні медичні інформаційні системи в залежності від міст, від областей. Хтось вже користувався якоюсь системою, відповідно, її не потрібно було міняти. Хтось, система Medix – це розробка наших хмельницьких програмістів, через те ми так її впровадили в себе. Вона тим вимогам, які потрібні на теперішній час, вона їм відповідає. Можна записатись, вернемося до запису, можна записатись, зателефонувавши по телефону в реєстратуру, і реєстратор внесе в цю саму систему запису, і можна записатись при зверненні до реєстратора. На жаль, ця система, я вже казав так в попередньому виступі, працює ще недостатньо ефективно, і тут спрацьовує такий людський фактор. Я в багатьох вже місцях говорю, що люди звикли до того, що коли записуються там в перукарню, на манікюр, то прийти треба чітко на якусь годину.
В даному випадку, якщо людина прийшла в поліклініку, записалася на чергу і сказали, що ваша черга там буде о 12:15, вона зазвичай не йде там додому десь, в магазин, ще кудись. Вона сідає під кабінетом, створює черги. Дуже часто ці живі черги не хочуть пропустити тих пацієнтів, які записані на певний час. Ми проводимо роботу і з пацієнтами роз'яснювальну, ми проводимо роботу з медичними працівниками з того приводу, що все-таки той, хто записався через електронну чергу, він має певний пріоритет, а вже коли таких немає, то тоді можна приймати живу чергу. Ну, але поки що це не врегульовано, я думаю, що ну, з часом ця свідомість все-таки повернеться і ці черги впорядкуються. Дякую. За концепцією реформи екстреної допомоги, замість бригад швидкої на виклик будуть виїжджати парамедики. У ці дні лікарі та фельдшери тренуються надавати першу допомогу по-новому. Як це відбувається і з якими проблемами вони стикаються, з'ясовувала моя колега Ірина Аріон. Давайте подивимося разом. Розрізаю одяг, дивлюсь. Бачите, кровотеча. Це умовна ситуація під час аварії. Запам'ятати алгоритм дій має кожен працівник швидкої. Має бути командна робота отого ланцюга виживання, готовності людей до приїзду бригади надавати допомогу, готовності і вміння служб, які вперше прибувають на місце події, надавати долікарську допомогу. А далі вже йде командна робота для того, для порятунку саме життя, кожного людського життя. Такі навчання медики швидкої мають проходити тричі на рік. Лікар кардіологічної бригади Галина Ковтун виїжджає на виклики 35 років. Ми забрали дитину, яка впала з п'ятого етажа, з п'ятого поверху. То теж от зразу і шофер на своєму місці, бо зараз вже ноші нам довго дошку приніс себе, зробило. І знаєте, хоч там було стільки народу, всі кричали, всі нас тягнули в різні сторони. Ну, ми одне одного подивилися, раз-два, все зробили, і ми за 24 хвилини вже були в міській лікарні. Щоб повернути людину до життя, у каретах швидкої повинні бути дефібрилятори. На Шепетівській та Кам'янець-Подільських станціях екстреної медичної допомоги їх не вистачає. Загалом в області потрібно 50 таких приладів, каже Лариса Чубенко. Всі автомобілі, які перейшли до нас з центральних районних лікарень, тобто в цю структуру Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги, вони не всі обладнані дефібриляторами, або дефібрилятори, чесно вам скажу, які вже виходить термін дії зарядних пристроїв, які потребують оновлення. Наразі транспортний парк Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф налічує 99 машин. Більшості з них виповнилося 10-20 років. Від початку року в Хмельницькому звільнилися 10 водіїв швидкої. Сергій Бігун каже, його колеги шукають кращих заробітків. Хто йде на буси працювати, хто йде в таксі працювати, хто йде. Більшість зараз на час, коли всі їдуть, всі виїжджають на Польщу і далі за кордонах. Хто тільки прийшов на роботу, їм там ще мінімал платять. Хто працює трошки більше, їм дають відсотки. Хто ще більше, тому дають трошки більше відсотків, а в загальному зарплата водій має біля 5 тисяч. Реформа екстреної допомоги запланована на найближчі 5 років. За цей час бригади швидкої мають замінити парамедики і медтехніки. Виділимо три проблемні моменти і обговоримо їх, але трішки пізніше, тому що маєте питання. Так, пане Олеже? Так, це з жовтня, якщо я не помиляюсь, запрацює вже екстрена допомога, ну, нові правила виклику екстреної допомоги, які, ну, значно обмежують випадки, коли потрібно буде викликати екстрену допомогу. Чи ведеться якесь роз'яснення роботи серед населення? Адже, ну, зрозуміло, що це буде важко на перших порах дуже, адже всі звикли, що якщо що, потрібно телефонувати до швидкої, а потім швидка може не приїхати, ну, тому що випадок не потребує. Чи є якась інформаційна робота? Ну, дійсно, реформа екстреної медичної допомоги, вона розділяє екстрену допомогу і невідкладну допомогу. Це різні речі. Екстрена допомога надається в тих випадках, коли йде загроза життю людини. А невідкладна допомога тоді, коли здоров'я людини так значно погіршується. Єдине, що питання не зовсім до мене, тому що екстрена медична допомога, вона підпорядковується обласному департаменту охорони здоров'я, але роз'яснення проводимо і ми, і роз'яснення проводять сімейні лікарі,
І перед сімейними лікарями зараз виникає більше питань, більше проблем, більше завдань. Тому що такі питання, як там лихоманка, гіпертонічні кризи, це лягає на сімейних лікарів, надання цієї допомоги. З приводу парамедиків, що хотів сказати, тому що в свідомості багатьох людей парамедики – це звучить як щось таке, що це не медики, а якісь люди, які навчені якимись навичкам надання медичної допомоги. Насправді парамедики – це фельдшери, які освоюють нові методики, тобто вміють там інтубувати пацієнта, там поставити крапельницю, провести інфузію походу, ну і багато інших. Тобто в даному випадку це все одно люди з медичною освітою, причому з медичною освітою набагато набільше поглибленішою, ніж було до того. Але сама оця назва, яка, скоріш за все, внесена до нас десь з-за кордону, вона трошки відштовхує людей і приводить до таких побоювань, що медична допомога може бути надана некваліфіковано. І відкриваємо лінії для телефонних дзвінків. Шановні глядачі, ви бачите на екрані номери телефонів, а для радіослухачів озвучу 096-688-5068. Це з мобільного. Зі стаціонарного дзвонити зручніше, телефонувати зручніше за номером 619060. І поки глядачі збираються з думками, виокремимо такі проблемні моменти, які ми почули в сюжеті. Нестача дефібриляторів, зношений автопарк і низькі зарплати, через які люди звільняються і їдуть за кордон або шукають іншу роботу. От прошу так коротко прокоментувати кожен. Ну, про те, що люди звільняються, і я от почну з останнього аспекту, про те, що люди звільняються і шукають собі кращу роботу, ну це стосується не тільки швидкої. У нас зараз такі проблеми є з середнім медичним персоналом і в школах, і в дитячих садочках, і в поліклініках. Вже поки що, правда, в стаціонарах таке питання не виникає, але можливо, що воно і в подальшому, і в стаціонарах буде виникати. Між іншим, оце от підвищення заробітної плати на первинній ланці, про яке я вже говорив, що вже є такий перший досвід виплати високих зарплат, воно теж стимулює, тому що... Але це ж стосується тільки лікарів, а середнього персоналу інших? Ні, на первинній ланці і середній персонал получає зарплату більшу, ніж, скажімо так, на вторинній ланці чи на третинній, за рахунок того, що медсестри, які працюють разом з сімейним лікарем, вони отримують заробітну плату в відсотковому відношенні порівняно з заробітною платою лікаря. Так що заробітна плата медсестер там теж зростає. Виникає отакий от дисбаланс між, скажімо так, первинною ланкою. Люди в нас звикли дивитися, скажімо так, в кишеню сусіду. Ага, от ті вже отримують високу, а я ще отримую таку саму низьку, як і була. Чому так? Звісно, я хотів би звернутися все-таки до медичних працівників вторинної ланки, третинної ланки. Всьому свій час, до реформи вторинки ми ще дійдемо, тоді, коли наступить оплата за послугу, тоді планується і підвищення заробітної плати на вторинній ланці, а це планується впроваджувати в амбулаторних закладах вже в 2019 році, в стаціонарних закладах вторинки вже з 2020 року, ну, але для цього ще потрібен час. Що стосується матеріально-технічної бази саме екстреної медичної допомоги, то я вже казав, що це все-таки підпорядкування обласного департаменту, ну, але я як депутат обласної ради, то я хочу сказати, що в цьому році ми отримали 5 автомобілів швидкої допомоги, нам передала Київська міська державна адміністрація, ну і плюс планується ще закупівля, по-моєму, 4, якщо я не помиляю, ще 4 автомобілів. Тобто, там оновлення теж йде, але, звичайно, всі хотіли б зразу працювати на повністю всіх нових автомобілях, ну, а зразу це не буває. Дякую за відповідь. І маємо відео запитання від хмельничан. Прошу, перше, Ірина Львов. Слухаємо її і прошу. Хочу запитати, чи дозволить мені нова медична реформа отримати допомогу фахівця не в нашому місті? Наприклад, я хочу проконсультуватись в іншому обласному центрі, в іншому районному центрі, де, на мою думку, є хороший фахівець з мого питання. Дякую за запитання. Реформа дозволяє вибрати лікаря первинної медичної ланки
незалежно від місця реєстрації, в іншому місці, в іншому населеному пункті. Надання вторинної медичної допомоги поки що залишається прикріплених до території. Маємо ще одне запитання від глядача, від глядачки Анжела Гладій. Слухаю. Як обіцяла наш міністр охорони здоров'я, що перша ланка, тобто амбулаторії сімейної медицини, будуть мати необхідне все лабораторні, лабораторії, маніпуляційні кабінети. Наскільки якісними будуть надані послуги хмельничанам, якщо зараз поки що цього не видно? Якщо раніше в лабораторіях, так в поліклініках, можна було здавати аналізи щодня, то зараз, наприклад, у нас на Озерній в амбулаторії можна здавати тільки два рази на тиждень аналізи. Тому ми хвилюємось, чи будуть якісними ці аналізи і чи вони, ну, чи буде якісне медичне обслуговування в першій ланці. Теж дякую. З приводу маніпуляційних мені простіше зараз відповісти. Маніпуляційні у нас створені практично в кожній амбулаторії сімейної медицини. В більшості амбулаторій створені денні стаціонари, де можуть надаватися такі більш складніші види медичної допомоги. І, скажімо так, якість тут таких сумнівів не підлягає. По оснащенню амбулаторій лабораторним обладнанням, це не зовсім так. Тобто амбулаторія чи первинна ланка, вона має забезпечити здати аналізи і отримати результати. Чи це буде виконано на власному лабораторному обладнанні, чи це буде виконано по договору з поліклінікою, в поліклініці, там, в приватній лабораторії, якщо це буде економічно вигодно. Це вже будуть вирішувати в кожній конкретній ситуації. І коли ми створювали ці амбулаторії, ми пробували робити забір аналізів кожного дня. Тобто лаборант з поліклініки приїжджає, робить забір. Але на забір аналізів з'являлися 2, 3, 5 пацієнтів. Відповідно, ми оголювали лабораторію поліклініки, а тут він працював неефективно. Через те ми впроваджували в залежності від попиту 2 або 3 рази на день забори аналізів в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Це для тих пацієнтів, які потребують лабораторного обстеження планово. Якщо комусь терміново треба здати, то сімейний лікар направляє в поліклініку і здають. Але за рахунок оцього розмежування, чи, скажімо так, виділення пунктів здачі аналізів на амбулаторії, теж йде трохи боротьба з тими чергами, про які ми вже говорили, і розводиться черга, та, яка створювалася раніше в поліклініці. Дякую. І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Куди ця медична реформа? Кому вона нужна? Добрий вечір, слухаємо вас. Я так знову люди кажуть, кому вона нужна, ця реформа? Все зрозуміло, це коментар, а не питання. Якщо бажаєте, кому вона потрібна? Риторичне питання. Звісно, реформа, вона не може задовольнити потреб всіх людей. Якщо ми буквально говорили на днях з мешканцями міста з приводу створення амбулаторій на вулиці Зарічанській. По-перше, до нас йшло багато листів про те, що такі амбулаторії створити, тому що в даному випадку до мене звернулись з того питання, що по типу того, яке прозвучало, що для чого ці амбулаторії на Зарічанській, якщо в нас є чудова поліклініка номер 2. Тобто завжди будуть люди, які задоволені, які незадоволені. І маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. Здравствуйте, слухаємо. Скажіть, будь ласка, у дитячій лікарні величезні черги. О 8 приходиш за талончиком, о 8:10 їх вже немає. Як потрапити на прийом до лікаря? Як, що з цим робити? Дякую. І я дякую за питання. Це питання вже піднімалося в кінці серпня місяця, якраз тоді, коли в нас був найбільший наплив пацієнтів в дитячу лікарню. Всі хотіли там довідки і обстеження перед початком там шкільного сезону чи навчального року, перед тим, як діти почнуть відвідувати дошкільні навчальні заходи.
Ми дещо намагалися врегулювати. Наскільки це вдалося, ну, звісно, важко але сказати. Але, по-перше, ми збільшили термін запису до лікарів. Якщо раніше можна було записатися тільки, скажімо так, на наступний тиждень, то зараз можна записатися впродовж місяця. Да, не всіх це влаштовує, коли виявляється запис тільки там десь через півтора-два тижні. Ну, але це гарантоване відвідування без черг. І якщо в когось дійсно така планова ситуація, він може чекати, то він попаде до лікаря без черг. У нас є теж кадровий дефіцит і в лікарів. Зараз у нас в дитячій поліклініці працює один лікар-кардіоревматолог, на якого велике навантаження. Теж ми пішли трохи на такі зміни. Ми збільшили час прийому лікаря, звільнили його від консультацій в стаціонарі і збільшили час прийому в поліклініці. Відповідно, теж більшу кількість дітей він може приймати. Ми розвели трошки кабінети, тому що так, як пацієнти виражаються, чорний квадрат, там де одне крило поліклініки, де якраз згруповані були кабінети вузьких фахівців, і найбільше пацієнтів йшло туди. Неврологи переведені вже в інше крило поліклініки, відповідно, якась черга перейшла з цього квадрата туди. На час медичних оглядів ми збільшували прийоми травматологів, хірургів за рахунок лікарів стаціонару. Ну, намагаємося це, але наскільки це вдається, ну, це оцінювати мешканцям. І маємо ще телефонний дзвінок, і потім перейдемо до запитань із Фейсбуку. Добрий вечір, слухаю вас. Доброго вечора. Борис Васильович, це Дмитришна турбує. Так, слухаю вас. Ви знаєте, таке питання. Перш за все, я хочу подякувати вам за все. За всю допомогу і за розуміння ваше. Тепер я хочу сказати, я не знаю, чому люди тої реформи недовольні, я, наприклад, довольна. От дивіться, йду до свого лікаря, з яким я зробила договір. І вона, я тільки з нею весь час, вона мені підкаже і розкаже, все, я здала аналізи. Я хвора людина, я на палості, я до неї подзвонила, вона мені сказала результат, вона мені порадила, що мені робити. Я дуже довольна, треба, вона і до спеціаліста кругом пішла. Мене, мені, наприклад, так добре. Зрозуміло, що ви задоволені, сформулюйте питання. Дитячому лікарю, Боже, Наталі Олексіївні Кепці. Вона прекрасна лікар і теж дуже гарно дивиться. Шановна пані, ми зрозуміли, що ми задоволені. Дякуємо за договір. Я не знаю, чому люди недовольні, а я довольна цим. І я вам дуже-дуже вдячна, Борис Васильович, за все. Дякую вам велике. До побачення. Будьте здорові. Все, дякуємо і вам. І звертаємося до Фейсбук. Під анонсуванням нашої зустрічі ми збирали питання. Пані Рая запитує, чи планується виділяти допомогу хворим на псоріаз та псоріатричний артрит? Так як хвороба є невиліковною і може призвести до інвалідності, а лікування досить дороговартісне, а через корупцію отримати інвалідність можливо лише заїхавши до кабінету вперед ногами. Цитую, як є. Да, це складне питання і дійсно допомогу з тією патологією псоріатичною, як про яку говорить пані Рая, передбачено тільки в разі призначення групи інвалідності. Групи інвалідності – це теж є некомпетенція управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. МСЕК і МСЕК міста Хмельницького підпорядкований напряму МСЕКу Хмельницької області і підпорядковується в подальшому Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Через те якось вплинути на присвоєння груп і ніяким чином ми не можемо, а допомога надається тільки в разі присвоєння груп. Дякую. Пані Оксано, прошу долучайтеся до розмови, які ще маєте. Так, звичайно, в мене є питання. Я сама стикнулася з такою проблемою, проблема щеплень у школах. Такого роду питання, що картки дитячі віддали на руки батькам. Хто несе відповідальність у школах і навчальних закладах взагалі за щеплення дітей?
картки дитячі не віддали на руки батькам, картки дитячі, по суті, от влітку наказами МОЗ вони відмінені. Тобто для того, щоб йти в школу, не потрібно картки, потрібна довідка від педіатра. Відповідно, ми це питання вже неодноразово обговорювали. Скоріше за все, що щеплення в школі проводити ми не будемо. Будуть щеплення проводити тільки в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини за місцем проживання. Звичайно, ми розуміємо про те, що рівень вакцинації при цьому трохи зменшиться, тому що щеплення в організованих колективах воно проводиться більш організовано, тавтологія така, але це можна зробити більш планово і більш коректно. Коли це буде все-таки в амбулаторіях, це рівень вакцинації, можливо, дещо зменшиться, ну, але відповідно, раз нема карточок, і зараз у нас проблема взагалі з шкільною медициною. В школах, я казав вже, звільняються медсестри, нас значно не вистачає в школі лікарів. Я неодноразово вже звертався до Міністерства охорони здоров'я з приводу того, де вони бачать місце дошкільно-шкільної медицини в реформі охорони здоров'я, тому що все-таки це теж медицина першого контакту, і вона якось би мала відноситись ніби до первинної ланки, і в нас дошкільно-шкільні відділення, вони входять в склад центрів ПМСД, але фінансування по-новому, воно не передбачається. Люди, частина лікарів, вони перейшли з шкіл на дільниці, на прийоми пацієнтів, дітей в амбулаторіях. Через те школи в нас зараз все гірше і гірше забезпечуються медичним оснащенням. І це кадрові питання, на які ми суттєво вплинути не можемо. Тобто, якщо люди до нас звертаються, ми їм пропонуємо місце роботи, допустимо, в школах, але не завжди туди і хочуть йти. Через те, скоріш за все, що вакцинацію ми будемо робити тільки в амбулаторії. Дякую. І ще маємо запитання із Фейсбук. Пані Ольга запитує, часто буває так, що приходячи до лікаря, аби закрити лікарняний або взяти довідку, що дитина здорова і може відвідувати навчальний заклад, сидячи у черзі, здорова дитина підхоплює від хворої якийсь вірус чи іншу хворобу. Син, беручи довідку до спортивної секції, підхопив у поліклініці вітрянку. Який ви бачите вихід із даної ситуації? Як плануєте вирішувати це питання? А вихід – це все-таки електронна черга, запис через інтернет, по телефону і відвідування лікаря конкретно по годинах запису. Дякую вам. Маємо ще відеозапитання, цього разу від Світлани Русіної. Слухаємо її. За новою медичною реформою визначається, що сімейний лікар може здійснювати консультації і навіть вписувати рецепту за телефоном, тобто в телефонному режимі. Чи не вийде так, що бажаючи якомога більше охопити пацієнтів, бо від цього залежатиме зарплата сімейного лікаря, такий лікар буде бажати здійснити якомога більше викликів телефоном, щоб охопити якомога більше пацієнтів? І все ж таки, чи визначено, чітко прописано, які саме послуги, які саме випадки можуть бути саме так от озвучені лікарем телефоном? Теж дякую за запитання. Останнім часом так поширюються чутки про те, що взагалі вигонки на дім відмінено. Ну, це неправда. В наказах МОЗ, які запроваджують зміни в первинній ланці в наданні первинної медичної допомоги, передбачається, що виклик на дім, про доцільність цього виклику вирішує лікар. Тобто, якщо пацієнт перезвонив в реєстратуру і просить викликати на дім, лікар мав би з ним поспілкуватися, визначити, які в нього є проблеми. Якщо ці проблеми вирішуються по телефоні, вирішити по телефону. Якщо пацієнт може просто з деяких... Бувають такі випадки, коли пацієнт не може записатися на прийом до лікаря, то він намагається викликати його додому. Тобто, якщо пацієнт може прийти на прийом, значить його запрошують на прийом в амбулаторію, причому встановлюють йому певний час, на коли він може прийти. Ну, звісно, тут є багато таких дискутабельних питань, наскільки лікар, навіть хай він буде будь-який досвідчений, наскільки він по телефону може зорієнтуватися з захворюванням в пацієнта по той бік трубки, наскільки він може оцінити його стан.
якщо пацієнт потребує виписки листка непрацездатності, як це може бути? Якщо він встановить по телефону, що він хворий і випише йому цей листок? Тобто питання є. І чи буде нести відповідальність, якщо помилиться, наприклад, встановленням діагнозу чи лікуванням? Так, так. Через те, як на мене, то лікарі, які досвідчені, які, скажімо так, десь колись вже і помилялися, і опеклись на цьому, вони будуть все-таки не відмовляти пацієнтам, а можливо відвідувати їх. Ну, але знову ж, це все буде вирішуватись в телефонній розмові між пацієнтом і лікарем. А чи передбачена все ж таки відповідальність, якщо лікар по телефону помилився, там схибив або з діагнозом, або невірно призначив лікування? Ну, поки що такої відповідальності немає, але я думаю, що з досконаленням цього законодавства про первинну медичну допомогу, можливо, що й таке буде. І я зараз ставлю питання, і попрошу долучатися, шановні, ще вас. От з 1 липня у Хмельницькому працює бригада паліативної допомоги. Моя колега спілкувалась із вами у темі дня. Тоді наприкінці липня констатували відсутність автомобіля для виїздів, психолога не було у штаті, і обслуговувала бригада 12 важкохворих людей. От на третьому місяці роботи чи розширили коло обслуговування людей, які потребують паліативної допомоги, і загалом що змінилось? Звісно, збільшилась кількість людей. 12 – це, скажімо так, не постійних пацієнтів. Деякі пацієнти потребують там одного виїзду бригади паліативної допомоги. Тобто вирішили якесь питання, скажімо там, замінили венозний катетер, промили сечовий катетер, питання вирішено, більше цей пацієнт допомоги від цієї бригади не потребує. Є такі пацієнти, які потребують періодичного виїзду бригади паліативної допомоги. Ця періодичність може бути там в деяких випадках навіть щодня, в деяких випадках через день. Через те, якоїсь такої сталої цифри, скільки пацієнтів обслуговується, такого немає. А чи є вже автомобілі психолог? Автомобіль вже виконкомом передано з центру ПМСД номер 2, який їм них не використовувався, переданий для бригади паліативної допомоги на лікувально-діагностичний центр, в складі якого ця бригада функціонує. Психолога наразі ми так і не маємо. І як на мене, тут теж питання заробітної плати. Поки що такої достойної заробітної плати ми обіцяти не можемо. Ну, а на ту заробітну плату, яку ми гарантуємо, більшість психологів іти не хоче. Прошу, пані Оксано, пані Олеже. Я хотів би ще запитати стосовно щеплень. От який рівень забезпечення саме вакцинами у містах Хмельницького, зокрема, ну, можливо, ви знаєте по області ситуацію. І ну, наскільки я знайшов інформацію, що є розпорядження, є навіть закон України, який передбачає недопуск дітей до навчального процесу, якщо в них немає щеплень. Чи я не помиляюсь? Це перше. Ну, якщо це дійсно так, то скільки в нас дітей, чи в нас такі випадки, коли діти не допущені до навчального процесу, тому що в них немає щеплень? Я почну спочатку про забезпеченість. Всіма плановими вакцинами для імунізації відповідно до календаря щеплень ми забезпечені. Багато чуємо від батьків нарікань щодо вакцини проти дифтерії кашлюку правця, яка є індійського виробництва. Наразі в місті Хмельницькому ускладнень після щеплення цієї вакциною не було. Реакції після щеплення вони виникають практично завжди. Тобто в різної вираженості – почервоніння, припухання, набряк, підвищення навіть температури на 1-2 дні. Але це нормальна реакція, яка описується і в інструкції до вакцини, про те, що після вакцинації це може бути. Це реакція організму на введення стороннього білка в організм. Багато батьків, які хочуть щепити дитину якоюсь вакциною іншого виробника, ну вони мають право це робити, при закупці в аптеці за власні кошти і щеплення так само в амбулаторії сімейної медицини, в педіатра. Але ця вакцина, вона безкоштовно забезпечена, гарантована державою. Ті вакцини – це за власні кошти батьків. Тобто вакцини для планового щеплення в нас є від всіх захворювань. Вакцини від екстреної імунізації, тобто протирабічна, протиправцева, це в нас є, протибутулінічна, так поставлено питання, що
нема доцільності розпорошувати ці вакцини по регіонах, вони акумулюються в Києві при Міністерстві охорони здоров'я, і в разі виникнення випадку ботулізму десь в якомусь регіоні, вони доставляються звідти. Через те ми вважаємо, що вони теж є, хоча наразі в області їх немає. І єдине, чого ми не маємо, і їх немає просто в Україні, це вакцин, верніше, сироваток проти укусів змій і проти гангренозної сироватки. Оцього немає і цього немає в Україні. Ну, але це не є такими частими випадками і нема такої великої потреби в цих вакцинах. Щодо недопущення невакцинованих дітей до навчальних... Коротенько. Я закінчу. Да, скажіть, будь ласка. Це не є новим. Закон України про інфекційні захворювання, який прийнятий ще десь в 96-му році, це прописує. Просто на це не сильно зважали. Через те міністерство от останній час листом ще раз нагадало. Ми поки що так категорично не ставимо про те, щоб недопущення, але в разі виникнення в закладі якогось такого спалаху інфекційного захворювання, ми до цього повернемося. Дякую. Прошу, пані Оксана. Так, звичайно, стосовно недопущення дітей, які не є щепленими, це вже трошечки питання таке, чи не боїться управління, якщо категорично стане питання для батьків, так, отримати позовні вимоги, тобто позови до суду, оскільки дана норма цього закону, вона так би існує. Але є рішення Конституційного суду, який чітко вказує про те, що це є незаконним недопуск дитини до освітнього процесу. Ну, я теж трішки орієнтуюся в правовому полі. Конституція України гарантує вільний доступ до освіти. Ну, можливо, не так сформулював трошки, але освітянські послуги є різні. Освіта є, може здобуватися на дому, освіта може здобуватися заочно. Через те ми не ставимо перепон до здобуття освіти, ми ставимо здобуття тільки до стаціонарного виду освіти. Це одна питання, і ми поки що їх так і не ставимо. Я тільки що пану Олегу відповів, що ми не настільки категоричні. Але будуть позивні вимоги, значить будемо судитись. Дякую вам. І ще знову звертаємося у Фейсбук. Пані Мілєна чи Олена Дмитрівна ставить питання про кругову поруку від навчання у медичному виші до працевлаштування. Ну, проте відповідь на нього мав би давати або законодавець, або правоохоронець. Але от в частині питання ще хотілося б детальніше дізнатися, пише Олена Дмитрівна, про можливість медичного страхування у найближчий час. Думаю, стисло можете зорієнтувати в цьому. Добровільне медичне страхування, воно дійсне і зараз, і багато страхових компаній надають цю послугу добровільного медичного страхування. Обов'язкове медичне страхування, як таке, воно з страховими полісами, воно в Україні поки що не впроваджується і, наскільки я знаю, найближчий час не передбачається. Тим не менше, Міністерство охорони здоров'я нам роз'яснює, що отой гарантований пакет послуг на первинці за рахунок держави, це теж є ніби як один із варіантів страхової медицини, коли люди вносять страхові внески таким чином, ніби як оплатою податку на додану вартість, і ці кошти переспрямовуються на надання медичної допомоги без додаткових страхових внесків. Ну, але це такий доволі своєрідний вигляд страхової медицини, а такий в вигляді обов'язкових страхових полісів і обов'язкових страхових внесків поки що в нас не впроваджено і найближчий час ніби й не передбачається. Влад запитує у Фейсбук, як і хто регулює ціни на послуги у лікарнях міста. Чи є в поліклініках платні послуги, де з ними можна ознайомитись? І наводить приклад, щоднями була дивна ситуація, коли лікар виписав направлення на рентген, відстояв чоловік звичайну чергу, зайшов в кабінет, лікар, який робить рентген, каже, спочатку з вас 10 гривень. Поцікавився, за що, відповіді не отримав, сказав, що біля мене немає гаманця, ставлення кардинально змінилось не в кращу сторону. Сума невелика, але за цілий день рентген робить немаленька кількість людей. От цікаво, так, і квитанції не видаються. От, звісно, оця вимога заплатити 10 гривень, вона абсолютно неправомочна.
рентгенологічне обстеження в наших закладах, воно є абсолютно безкоштовним, ніде такої платної послуги не введено. Навпаки, наша Хмельницька міська рада забезпечила травмпункти міської дорослої лікарні, міської дитячої лікарні, всі рентген-кабінети поліклінік безкоштовною рентген-плівкою. Через те вимагання отих 10 гривень, вони є абсолютно неправомочними. І я хотів би нагадати нашим глядачам про те, що в нас в управлінні охорони здоров'я працює гаряча лінія з номером 707-103, на яку можна звертатися, отримати десь колись якісь відповіді, можливо, не зразу, тому що десь в ситуації, можливо, треба розібратися, але в даному випадку потрібно було зразу телефонувати на гарячу лінію. І хвилинка до завершення, тому коротеньке питання і лаконічна відповідь. Прошу, пані Ольга, запитую, до яких нововведень медичної реформи в Україні, але ми конкретизуємо в Хмельницькому, на вашу думку, ще не готові. Чому? Ми не готові ще до, скажімо так, до оплати за послугу, тобто медична послуга на вторинці, ну і на третинці, вона теж має свою вартість. І не обов'язково це має платити пацієнт, це може оплачувати держава, це може оплачувати місцевий бюджет. Але наразі обрахувати цю медичну послугу доволі важко, і різні заклади вираховують цю вартість по-своєму. І відвідування вторинної ланки без направлення сімейного лікаря ми поки що не забороняємо, хоча теж законодавство передбачає, що прийом вузькими спеціалістами він передбачений тільки за направленнями сімейного лікаря, і в подальшому це буде іти оплата від первинки на вторинку, якщо направив там чи... Тобто до такої реформування вторинної ланки ми ще поки що не готові. Зрозуміло. І час нашого ефіру вже вичерпано. Дякую вам за участь і вам, шановні експерти, теж. Шановні глядачі, це були звіти наживо з начальником управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борисом Ткачем. Усім дякуємо за увагу. Гарних вихідних.